Дитячому садочку «Дивосвіт» виповнилося 4 роки. Заклад звели коштом Слобожанського ТГ без копійки державних грошей. За роки незалежності такий проєкт в Україні реалізували вперше. Дитсадок побудували за 2 роки, в ньому була велика потреба, кажуть у громаді. На той момент групи в усіх дитсадках були заповнені по самі вінця. В садиках інших була комплектація дітей по 35, по 38 чоловік. Коли відкрили «Дивосвіт», у нас в групу зараз ходить 26 чоловік. У дитсадку безліч цікавинок. Малеча гуляє в зимовому саді з екзотичними рослинами, зміцнює здоров'я в сольовій кімнаті, опановує комп'ютерну грамоту. Також дошкільна установа має власний город та навіть живий куточок. Ще однією родзинкою стала власна метеостанція. Це подарунок від громади до 4-го дня народження дитячого садка. Добрий день, відвідувачі метеостанції. Наступний об'єкт – повітряний рукав. Він називається Чаклун. Полінка разом з іншими вихованцями «Дивосвіту» провела для гостей свята презентацію метеостанції. Тут є метеобудка для спостережень, флюгер, сонячний годинник, компас та вимірювач опадів. Кожного року у нас випускається більше 100 вихованців. І йде зміна поколінь. І з кожне покоління буде вчитися поводити себе в природі, вчитися працювати з приладами, вчитися досліджувати, вчитися відповідально ставитися до природи. І це, я вважаю, що коли просто з дітьми проводиш бесіду про любов до природи, це одне. А коли діти вже виконують практичні дії, це зовсім інше. Окрім метеостанції, у садочку з'явилася вулична бібліотека. Вихователі кажуть, прагнуть прищепити дітям любов до читання. Зараз, на жаль, діти сидять в гаджетах, тому ми хочемо повернути добру традицію любов до книжки. Наразі у дитсадочку 12 груп, 2 з яких для дітей з особливими потребами. Всього у закладі зараз 300 вихованців. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».